Тому я прошу все ж таки поставити і внести на порядок денному питання про об'єднання, так як люди вимагають. Проєкт рішення є. Ви хочете, щоб ми сьогодні вже винесли рішення? Так, тут є на основі чого, будь ласка, може я зачитати нещо. Зачитайте, будь ласка. Враховуючи те, що протягом липня-серпня 2015 року Сучаською сільською радою по всім вулицям сіл Сичапи та Кошари проводилося громадське обговорення щодо добровільного об'єднання територіальної громади села. Абсолютна більшість членів територіальної громади села Сичапи, які приймали участь в обговоренні, висловилися за об'єднання з містом Южне. У 2015 році майже 1200 мешканців села підписало звернення до Сичапської сільської ради щодо об'єднання Сичавської сільської ради з територіальною громадою Южинської міської ради. У серпні 2016 року також почалося вуличне громадське обговорення щодо добровільного об'єднання територіальної громади села Сичавка, на яких більшість мешканців підтримала об'єднання з містом Южно. У 2016 році ініціаторами об'єднання з містом Южно було зібрано 920 підписів за об'єднання Сичавської сільської територіальної громади з тією ж самою. Відповідно до частини 1 статті 6 Закону України про добровільне об'єднання територіальних громад, керуючись статтями 25-59 Закону про місцеве самоврядування України, Сичавська сільська рада, розглянувши ініціативу Южинської міської ради та Візирської селищної ради щодо об'єднання територіальних громад, враховуючи результати громадських обговорень. І тут що вирішимо? Вирішимо це вже. Добре. Як називається ваше питання? Про врахування громадських обговорень з питань добровільного об'єднання Сичавської сільської територіальної громади. Я роздам всім депутатам, будь ласка. Я повинна поставити на голосування, чи включати до порядку денного дане питання. Можна я ще тоді, ремарочку і все. Минулого разу до вас звернулася теж громадськість, люди звернулися з ініціативою відмінити слухання. Ви прислухались до цієї заяви? Тому я прошу і цим людям також не відмовляти. Дякую за увагу. Валентина, ми працюємо згідно регламенту і згідно закону. Ми дане питання ставимо на голосування, вносити його до порядку денного. Я просто попросила депутатів висловитись, я ж вам кажу, що... Хто за те, щоб дане питання внести до порядку денного? Це 13-ї сесії, прошу голосувати. Я прошу вас читати. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Шесть. Хто проти? Більшістю голосів дане питання до порядку денного не висіло. Шановні, я дуже прошу не мішати роботи сесії. Слухайте далі питання, які будуть. Хто за те? Ще якісь доповнення будуть? Так. Слухаємо, прискок. Дело в том, что группа депутатов, мы решили в связи с тем, что закон о децентрализации, он не предусматривает какое-то тайное голосование, какой-то референдум, а все-таки громадский обговор. И нехай будет консультативный. Але це має зібратися громада и обговорити це питання. Так как воно було, так как воно є, згідно закону. Поэтому мы решили про затвердження порядку проведення громадських обговорень з питань добровільного об'єднання територіальної громади. Ви, будь ласка, це теж... Зачитайте, будь ласка, проєкт рішення. Що ви підписуєте? Відповідно до частини 4 статті 5 Закону України про добровільне об'єднання територіальної громади, керуючись статтями 25-59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Сичавська сільська рада рішила затвердити порядок проведення громадських обговорень з питань добровільного об'єднання територіальної громади. Виконавчим органом Сичавської сільської ради висвітлити зміст даного рішення у засобах масової інформації. Рішення набирає чинність з дня його опублікування. Я не зрозуміла, можна своїми словами, ви мені ще так скажете, в чому заключається те обговорення, як воно тут проходить? Громада має зібратися і обговорити питання щодо об'єднання. Так, добре. Ставимо дане питання на голосування. До порядку денного включаємо це питання. Прошу голосувати. Можна ще трошки добавити? Там просто таємне голосування, воно одразу порушує два закони. Перший закон – це про децентралізацію, тому що вона передбачає обговорення все ж таки.
коли таємне голосування, то люди позбавлені можливості обговорювати. Валентина Олегівна, вже ми обговорювали це не один раз. Це вже так обговорилося, що вже кожен знає, і кожен знає всі, у кого які були пропозиції. Кожен повинен свою думку, своє виявлення зробити так, щоб... Ну, вже один раз, в кінці концов, рішить, куди ми йдемо, щоб люди рішили вже самостійно, без примусу, без тиску, без нічого. Прийшли, проголосували все. В яку сторону пішли, в ту сторону пішли. Ставлю дане питання на голосування. Хто за те, щоб дане питання включити до порядку денного? Хто за, прошу голосувати. 6. Проти. Утримався. Більшість голосів дане питання не ставиться до порядку денного.